Добрий вечір, друзі. На годиннику 17:00, але це ще не завершення робочого дня нашого волонтерського штабу. Ходіть, я вам розповім, що в нас де розташоване. Всі знають, що ми нещодавно переїхали, і саме от в цій кімнаті в нас розташоване все їдло. Це Костя. Костя, це наш головний логіст. Він все відправляє щодня, максимально швидко і оперативно, щоб все доїхало. Іринка нас відповідає за їжу. Чим харчуються хлопці з нашого складу, проходить через її руки, вона все фіксує, відправляє, зберігає і замовляє. Ми зараз отримали поставку їдла, тут є перше, друге, є вегетаріанські, є м'ясні набори. Зараз ми це все діло розпаковуємо і формуємо вегетаріанську поличку, супи, борщики, всяке таке, і те, що буде другим. І в нас приїхала друга партія нашої зимової форми. Це, в принципі, вважається зараз найактуальнішим по запитах, напевно, після генераторів, а може і на рівні. Тому що всім холодно, почалися заморозки, тому в нас форма розлітається, як гарячі пиріжки. Частину ми вже відправили. Прийшла наступна партія, і от буквально сьогодні ми почнемо закривати наші борги, які маємо зараз. Тут в нас ще паралельно Катруся, принцеса генераторів, бо ти на них сидиш. Катя, ти з багатої сім'ї. Андрій. Андрій нас займається закупками. Ось, забирай. Це теж на цю саму адресу. В нас кімната з електронікою, і те, що прийшло з останніх періодів, це павербанки, але бачите, їх було більше 50, але вже все роздали, тому що заряджатися треба всім. І також було ще трохи тепловізійних прицілів, але теж вони вже в нас закінчуються, бо на розхват. Тут можна зробити отак, знаєте, якщо є бажання пострибати на батуті. Це всі наші зимові спальники. Дуже теж затребуваний зараз товар. О, лепить. І хлопці просять, і зараз навіть частина вже чекає, вона вже заброньована, вони ще тут стоять, але вони вже заброньовані безпосередньо для того, щоб відбувся самовивіз. Кімната амуніції та одягу. Закінчуються у нас вже софтшелочки, які ми купили. Це демісезонна куртка з таким флісовим начосом. Вона класно одягається зверху на фліску, і військовий або військова залишаються мобільними. Також прийшло у нас нове взуття зимове. Його відшило для нас українське виробництво, і це справді круто, тому що ми залишаємо гроші в нашій країні, люди мають робочі місця, люди працюють. Взуття ми завжди замовляємо перші партії для тестування, віддаємо хлопцям напередок. Вони тестують, вказують свої побажання, що можна змінити, що можна не змінити і що класне. І тоді ми разом з виробником намагаємося все втілити в життя. Все, що на собі може носити військовий, всі підсумки, які тільки можуть бути, це все нам відшиває компанія Тургір. Тургірова любов. І класна дуже якість, хлопці просто обожнюють. Флісові бафи, які трансформуються в шапочку. Це також українське виробництво. Ми замовляємо це в Хмельницькому. Дуже класні, тестовані. Це вже я навіть не пам'ятаю, яка партія. Тому що термобілизна розходиться теж дуже активно. Фліски. Теж одна з універсальних таких одиниць одягу для військових. Тут теж, бачите, все по розмірах. І також тут теж ще одна категорія іншого принта. Це піксель, мультикам. Все, що кому подобається. Отут ще порожні полички, які чекають, поки ми перенесемо весь зимовий одяг, який сьогодні приїхав і який приїде ще згодом. Історія з організацією табору – це дуже зараз актуально в холода. У нас наразі от вся ця стіна – це все газові балони. І от таких десь в районі 2000. Так само і з пальниками. До цього пальника підключається цей балон, все окей, нічого несправного не відправляємо. Зі свіжих поставок це у нас саперні лопатки. Ми закуповуємо за ваші донати. Хлопці, в принципі, ними задоволені, тому що вже це не перша і, я підозрюю, не остання закупка їх.